Наступного року Гіларі Клінтон може стати першою жінкою президентом США. Її основним конкурентом називають чергового представника династії Бушів – Джеба. Але на боці Клінтон – суттєва перевага. Вона завойовує підтримку жіночої частини електорату. Тому що вона фантастична, і у неї такі ж політичні переконання, як у мене. Тому я голосуватиму за неї. Американці тим часом обговорюють незвично яскравий логотип передвиборчої кампанії Клінтон. Комусь він нагадав прапор Куби, хтось шукає символізм у тому, що стрілка спрямована праворуч. Сайт Вікілікс взагалі звинуватив штаб кандидатки у плагіації.